із почутого від Путіна буквально за ці там 3 хвилини достатньо багато цікавого, що, наприклад, Сирія – це зразок успішної спільної роботи, сказав президент. Сказав він, що треба створити спільну групу антитерор, треба відновити роботу спецслужб і перевести її в системну площину. Сказав він багато цікавого, що ми великі дві ядерні держави, і тому на нас обидвох лежить відповідальність за міжнародну безпеку. І просто от я так згадую, рік Явік, здається, це був жовтень 86-го року, зустріч Рейгана та Горбачова. Вам не нагадує, пан Андрію? Абсолютно ні, це була абсолютно інша історія. Тоді Радянський Союз почалася перебудова, він уже йшов на шляху до, скажімо, зменшення своїх геополітичних апетитів. Ну, не тому, що там радянське керівництво так раптом стало гуманістами і пацифістами, а просто пупок розв'язувався, вже не було ресурсів тримати такі витрати на армію, не було ресурсів отримувати ці всі окуповані території Півєвропи і так далі. А зараз ми бачимо навпаки етап загострення. Тобто тоді йшло навпаки шляхом деескалації, і достатньо швидко Радянський Союз просто розвалився. А зараз ми бачимо період ескалації, і тому це зовсім інша історія зараз, звичайно. Але я не бачу, скажімо так, що я не думаю, що сьогоднішня ця зустріч завершиться якимось там чимось таким сенсаційним. Поки що, принаймні, ті перші хвилини, які ми чули, ці заяви – це загальні фрази. Тобто там, я впевнений, що такі самі загальні фрази будуть і далі. Тобто кожна сторона буде використовувати цю зустріч для того, щоб подати це як свій певний успіх тактичний. А насправді глобально, ну, немає зараз поля, і просто не існує площини для якогось компромісу чи якогось стратегічної домовленості між Росією та Сполученими Штатами. Його просто не існує на сьогоднішній день. Він умови для того, щоб щось почало змінюватися в той чи інший бік, вони просто не створені. А нам треба думати не про те, насправді, я впевнений, що ця зустріч нічим не закінчиться, а нам треба думати про те, як самим ставати сильними, як бути суб'єктами, а не об'єктами дипломатії, зовнішньої політики, і бути сильними гравцями. Не чекати, поки хтось десь за нашою спиною домовиться, а самим вирішувати свою долю. Про грушників. От сьогодні ми вже цитували The New York Times, якраз напередодні цієї зустрічі наші колеги, американці, написали журналісти про те, що ГРУ РФ, співробітників якої звинувачують у втручанні в американські вибори 16-го року, про що ви сказали, може бути відповідальним і за отруєння колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. І далі цитата матеріалу. Британські слідчі вважають, що атака на Скрипалів у Солсбері нервово-паралітичною речовиною «Новачок» 4 березня була проведена колишніми або діючими чинними співробітниками ГРУ, написало видання з посланням на британського та двох американських чиновників. Ось цей матеріал якось міг вплинути на сьогоднішню зустріч і на настрій американського президента, пан Андрій? Не може не впливати. І зрозуміло, що загальна зараз ситуація, я вже, власне, про це казав, коли я казав, що немає зараз площини для якоїсь домовленості, вона така, що Захід, особливо от англосаксонський Захід, тобто Атлантичний світ, от Великобританія, Сполучені Штати, вони зараз знаходяться в такій доволі жорсткій конфронтації з Росією. І, власне, агресивна політика Росії і в Україні, і в Сирії, і в інших місцях, постійне втручання в вибори, постійне втручання в внутрішню політику, а тепер уже і здійснення, по суті, замахів, терористичних актів на території, в тому числі, Великобританії там, і тому подібне, це призводить до певних реакцій з боку цих країн. І Трамп, він не може на це не зважати. Безумовно, взагалі, перші 1,5 роки президентства Трампа, вони були під, скажімо, певним лейтмотивом цих перших от 1,5 років його президентства було показати, і в принципі він це довів, що він не є там, знаєте, як його політичні опоненти в самій Америці йому закидали і досі частково продовжують закидувати, що нібито він взагалі російський проєкт, російська маріонетка, що йому помогли росіяни на виборах і тому подібне. І він цими першим цим періодом свого президентства, він чітко показав, що це не так. І, власне, ми можемо згадати і Сирію, те, що Обама нібито не проросійський Обама, він нічого не робив проти путінського союзника Асада, а коли той застосовував хімічну зброю, зараз він застосував, була одразу відповідь ракетний удар. Це стосується і посилення санкцій проти Росії.
яке сталося саме в часи Трампа, так чи інакше. І це стосується і надання Україні летальної зброї. Дякую, пане Андрію. Продовжуємо коментарі свої щодо сьогоднішньої прес-конференції, яку наживо зараз дивимося. Ну, принципові питання, мені здається, друзі, почалися. Вже перше – це газогін. Так, запитали в Дональда Трампа про Nord Stream 2, і він сказав, що газогін – це рішення німців, це найбільший енергетичний проєкт Європи, бажаю їм успіху. І Путін додав цікаво те, що росіяни готові продовжити угоду про транзит через Україну, очевидно, в разі успішного завершення конфлікту в Стокгольмському арбітражі. А ваш коментар, от який сигнал, про що цей був сигнал, що американці вже, Трамп не протестує проти Північного потоку Nord Stream 2, каже, що бажаємо їм успіху, це значить, що проект відбудеться, правильно? Очевидно, вже якщо не вдалося переконати європейців, перш за все Німеччину, відмовитися від цього проєкту, то очевидно, що якби можливості ж Трампа і взагалі Сполучених Штатів Америки, вони ж теж не безмежні. Зокрема, якщо їх аргументів не було достатньо для того, щоб Німеччина і цілий ряд інших європейських країн відмовилися від цього проєкту, значить їх було недостатньо. І тому в цій ситуації, ну що йому, піти особисто там розбивати цю трубу чи що? Ну він і каже, ну якби, ну окей. Тобто, але ж в принципі він чітко і недвозначно свою позицію сказав раніше. А коли він чітко сказав, що це взагалі ну, абсолютно нереальна ситуація, коли НАТО сьогодні протистоїть агресії Російської Федерації, ну чи потенційно стримує російську агресію, Америка вкладає в це величезні гроші з власного бюджету, від власних платників податків. А Німеччина, яка набагато ближче до цих всіх подій, вона мала би бути більш зацікавлена в тому, щоб стримувати російську агресію, вона з Росією проводить такі, скажімо, не просто торгові стосунки, а піднімає їх на новий новий рівень, будуючи такі стратегічні об'єкти, як газогін «Північний потік-2». Він все сказав. Ну що йому ще сказати в цій ситуації, очевидно. Тому я думаю, що, знову ж таки, сьогодні, особливо в такому форматі прес-конференції, ми точно не почуємо ніяких сенсацій, ніяких гострих фраз. Це буде все максимально оптично, максимально дипломатично. І я, власне, вертаюся до того, що я казав, не треба чекати чогось особливого від цієї зустрічі, треба просто робити свою справу. І я абсолютно згоден з колегою, тільки від нас залежить, чи наші національні інтереси будуть захищені. Якщо у нас будуть люди знаходитися в парламенті, на посаді керівника держави, голови держави, президента, на посаді урядовців, які будуть готові ці інтереси здавати, вони їх здадуть так чи інакше. А якщо у нас буде сильна патріотична влада, то вони не будуть здані за жодних обставин, хто би там про що не домовлявся. Тому що в кінці кінців вирішувати нам, на які пропозиції приставати, чи піддаватися, чи не піддаватися на тиск і тому подібне. От давайте попробуємо натиснути, не знаю, на Сполучені Штати. От я думаю, що не поздоровиться тому, хто захоче на них тиснути. Ну, знаєте, так має бути по відношенню до будь-якої країни, яка себе поведе. Але якщо брати оцю заяву щодо газогону, бажаємо їм успіху, так, то вона трошки йде в дисонанс, дисонує з розмовою самого Трампа з Ангелою Меркель, коли він буквально кількома днями раніше казав, що ми захищаємо, на саміті НАТО я маю на увазі, що ми захищаємо вас від Росії, вашу безпеку, натомість ви ведете з Росією комерцію і не хочете сплачувати свої внески в загальний бюджет НАТО, не хочете сплачувати 2% від ВВП на свою мілітарну систему, на свій захист військовий. Це не має ніякого дисонансу. Ну, друге питання, яке от ми встигли вже почути, це питання виборів. Так сказав Дональд Трамп, обидві країни є відповідальними за відсутність діалогу. Ми всі припускалися помилок, і очевидно, Росія не втручалася у вибори. Я переміг чесно і легко Клінтон. Соромно взагалі, що ми про це говоримо. Не було зовнішнього втручання. Ну, це очевидно суперечить ну, тій же інформації від New York Times, яке сьогодні з'явилося про те, що ГРУ могла втручатися співробітники її і в вибори, і справою Скрипалів, тобто отруєнням співробітники ГРУ російські громадяни, ті самі могли займатися. Не маєте ж суперечення? Ну, ми ж знаємо ситуацію про те, що політичні опоненти Трампа в Сполучених Штатах Америки, серед яких є, як би ми не відносилися, але і в тому числі такі видання, як New York Times, які займають дуже критичну позицію по відношенню до Трампа, і політики там, з демократичної партії, вони вже довший час говорять про те, що був факт втручання російських спецслужб у вибори саме з метою допомогти Трампу. І, відповідно, ця тема є
довгим таким політичним скандалом американській політиці. Вона триває вже достатньо довгий час. І крапка ще не поставлена остаточно, тому що розслідування, яке проводить спецпрокурор Мюллер, воно ще триває. Більше того, один із керівників штабу Трампа під час виборів, Пол Манафорт, відомий в Україні, зараз персонаж, він зараз перебуває за ґратами. Саме в тому числі по цій справі. Тому, оскільки в цій історії не поставлена крапка, звичайно, Трамп, як політик, який діє, виходячи з своїх інтересів, в його інтересах показати абсурдність цих звинувачень, не нікчемність їхню, недостатню доказову базу, і показати, що цього не було, і принаймні в будь-якому разі росіяни йому не допомагали. І я вже, в принципі, теж про це казав, що навіть перший там рік-півтора свого президентства він робив саме в контексті російсько-американських стосунків все для того, щоб показати, що навпаки його адміністрація займає більш жорстку позицію по відношенню до Росії, ніж попередня, що він готовий діяти дуже жорстко, що він готовий протистояти Росії, в тому числі от останні заяви по Північному потоку 2 і так далі. І він показує своїми діями, і в тому числі заявами, все для того, щоб, скажімо, не дати можливість своїм конкурентам використати цю тему проти нього. Дякую. Тому це елемент внутрішньополітичної американської боротьби. І просто єдине, що хотів би наостанок сказати, дуже погано, насправді, це була величезна помилка наших політиків багатьох, які відверто втрутились в цю історію, більше того, стали на бік під час виборів президента, конкретно на бік одного з кандидатів. Дякую. І це була величезна помилка, в тому числі, яка сьогодні досі нам ще виходить. Дякую, друзі. Хотів ще вас запитатися, ось про військову співпрацю запитали в Трампа, і він сказав, що військові російські та американські співпрацювали навіть краще, ніж політики. Пане Андрію, а як ви думаєте, от каже пан Ігор, що хоче переобратися Трамп? А як сприймає це все, що відбувається зараз на телеекрані і в Хельсінкі загалом, виборець, пересічний республіканець, який, ну, відомо, що республіканці не надто любили комуністів, радянську владу, Радянський Союз, ну і вихідця з КГБ радянського Путіна, напевно, теж. Чи я помиляюсь? Ну, це без сумніву. До речі, це традиційно завжди республіканці, принаймні в останні десятиліття, вони завжди були більш жорсткими по відношенню до спочатку СССР, а потім і до Російської Федерації. Це факт. Але якщо ми говоримо про виборця Трампа, то треба розуміти певну специфіку сучасної політики американської. Більшості виборців Трампа міжнародна політика взагалі не є пріоритетом. Для них головним є внутрішні питання Америки. Питання соціальні, питання економічні, питання міграційні, питання, скажімо так, повернення виробництва в Сполучені Штати. І Трамп на цих гаслах в основному обирався, тому що це у нас трошки нам здавалося, що головна тема американських виборів – це там Україна, там і якісь питання зовнішньої політики. На жаль, ні. Там більшість питань стосувалося саме внутрішніх питань самої Америки. І Трамп на цьому переміг, і більше того, зараз, ну, по-різному можна оцінювати Дональда Трампа і його президентство, але факт є факт. Найнижчий рівень безробіття зараз в Америці за останні там декілька десятиліть, по суті, з часів Рейгана. На сьогоднішній день рейтинг підтримки Трампа на тому етапі його президентства, якщо порівнювати з першим строком Обами, є вищий. А нагадаємо, що Обама без проблем потім переобрався на другий термін. Так от зараз у Трампа вищий рейтинг, ніж у Обами за той період. Тобто він на сьогоднішній день достатньо сильно почувається себе в внутрішній політиці, попри те, що багато скандалів, багато проблем і багато всього іншого, але він якраз такий тип політика, якому скандали не йдуть в мінус, а йдуть в плюс. Тобто він їх не боїться, вони його не топлять, ці скандали. Ті скандали, які були проти нього під час виборів, вони би поховали би майже всіх політиків такого рівня. Йому він після цього виграв вибори. Тобто тут треба розуміти специфіку і Трампа самого, його психологію, його те, що він по суті взагалі-то не є політик, це людина, яка не була професійним політиком, і в нього інше мислення. А з іншого боку, і треба розуміти специфіку Сполучених Штатів і їхньої політики. Зараз там маятник знов хитнувся в бік такого, не можна сказати, ізоляціонізму, бо сьогодні Сполучені Штати не можуть дозволити собі ізоляціонізм в чистому вигляді ніяк. Але, скажімо так, все-таки більше від глобалізму до ізоляціонізму все-таки більше пішло. І від такого певного, скажімо, прометейства чи месіанства в зовнішній політиці до певного реалізму в зовнішній політиці. Це факт. Трамп, він уособлює собою цю тенденцію. І тому він буде намагатися зараз показати своїм виборцям, що він договороздатний,
що він готовий говорити, в принципі, з усіма, так як він це говорив з Кім Чен Ином і так далі. Але, мовляв, якщо наші інтереси будуть порушені, якщо хтось там дозволить собі погано ставитись до Америки, то ми вже жахнемо. Тобто ми там, отут ми вже покажемо силу. Дякую. Завершено прес-конференцію. От на запитання про Крим Трамп, напевно, логічно і передбачено не відповів. Відповідав Путін, і цікава цитата, що дослідно, ми провели референдум согласно міжнародному праву, мається на увазі в Криму, Росія провела референдум, який навіть за версією Росії на той момент ще був українським на проведенні референдуму 16 березня. Друзі, в нас буквально 2,5 хвилини, будь ласка, пан Андрій. Ну, Путін очікувано плутається в показах, тобто дійсно то було, там же ж там ніби все робили ополченці, місцева самооборона кримська, там і тому подібне, а росіяни ж, вони ж розказували, що вони то ніяк, вони чекали результатів референдуму і аж потім. Тобто, ну, він цим сказавши фразу «ми», ну, для нас це очевидно, але вкотре показує насправді, що брехлива версія, вона завжди шило з мішка вилазить. А стосовно того, що стосовно там можливості, от зараз багато було дискусій, що можливо там Трамп чи Америка визнають Крим російським, не визнають. Це неможливо. Тобто, як це оформити юридично і як це взагалі теоретично навіть можна обговорювати, я не уявляю. Тобто, інша справа, що, на жаль, але тут можемо розуміти про певні речі фактичні, які можуть ніяк юридично не оформлюватися. Але уявити собі ситуацію, що виходить президент Сполучених Штатів, неважливо, як його прізвище, і каже, я визнаю, що Крим російський, там був референдум, там і тому подібне, або тим більше це на рівні якихось документів і угод, це неможливо. Просто, бо це не дозволило собі жодна країна світу, навіть Білорусь, навіть Казахстан, Вірменія, які сьогодні є повністю залежні від Росії. Про що ми говоримо? Тобто це очевидна історія, абсолютно нереальна, і мені здається, навіть нема сенсу її обговорювати.